Оновлена версія законопроєкту про мобілізацію. З'явилася інфографіка Міноборони. У Міноборони пояснили нюанси оновленого законопроєкту про мобілізацію 2024 року. Кабінет міністрів України схвалив і передав до Верховної Ради оновлену версію законопроєкту про мобілізацію. Коментарі та зауваження до законопроєкту враховані спільно з Генеральним штабом, урядом і народними депутатами. Цей законопроєкт визначає прозорі правила мобілізаційного процесу, а також необхідне врегулювання прав військовослужбовців і військовозобов'язаних. Міноборони прояснило основні положення законопроєкту в інфографіках. Нагадаємо, в Міноборони пояснили різницю між мобілізацією та рекрутингом. Thank you.